Президент Сербії Олександр Вучич скасував боєготовність спецназу Збройних сил у зв'язку з загостренням ситуації у Косово. Відповідно до своїх повноважень до закону про оборону надіслав міністру оборони Олександру Вуліну і начальнику Генштабу генерал-підполковнику Мілану Мойсіловичу наказ про скасування боєготовності для сил швидкого реагування. Проте армія Сербії та інші структури безпеки продовжують стежити за обстановкою і готові у будь-який момент захистити свою державу і громадян, де б вони не жили, заявили у Міністерстві оборони.